продовжуємо нашу дискусію. Цей блок короткий, лише 20 хвилин, але хочемо обговорити тему вакцини, те, про що ми говорили в попередній частині нашої програми, і приклад Німеччини, і що чекає Україну. Власне, Ірина Сисоєнко, прошу, наскільки зеркальним буде ситуація в Україні, чи навпаки ми будемо купувати і вакцину, вона в нас буде через півроку, скільки людей провакцинують, чи є якийсь план наразі? Ну, я думаю, что в отношении того, когда будет вакцина в Украине и так далее, больше говорил министр здравоохранения. Я хочу сказать о том, что есть американское исследование, которое полностью дает информацию по поводу регистрации всех вакцин, которые существуют в мире. Так вот, 12 вакцин находятся на третьей, последней фазе, и 6 из них получили одобрение. Да? То есть, я думаю, что 3-4 месяца, и уже вакцина станет доступна для многих европейских стран, в том числе и для Украины. Но вопрос не только наличие вакцины, я считаю, важным является для Украины, а и психологическая готовность населения действительно массово получать вакцинацию. Они строят инфраструктуру, там нужно минус 70 градусов. Немцы строят инфраструктуру, у нас есть эта инфраструктура? Ну, вот я начала с того, что первое... Немцы начали эту инфраструктуру только будувати, как они все это швидко роблять? Смотрите, первый вопрос это то, что если сегодня мы возьмем статистику и оценим уровень вообще вакцинации от всего, дифтерии, туберкулез и так далее, то, к сожалению, в Украине он очень низкий. Поэтому первая задача, помимо того, что, конечно же, бороться за то, чтобы в Украине были те же контракты и поставка вакцины, как и в других странах, то информационная работа с населением, в которой обязательно правительство должно создать убеждение и четкое понимание того, что подготовлены все температурные камеры сохранения температурного режима. Пані Ірино, а вас не лякає, що у нас половина населення взагалі проти вакцинації? Вот, это вот то, что вы говорите, как раз, я считаю, будет одной из проблем для Украины. Но мы не имеем права провалить вакцинацию по ковиду, потому что тогда Украина может стать изгоем для европейских стран, и нам просто закроют границы, мы не сможем выезжать, мы не сможем путешествовать. Поэтому сейчас я считаю, что нужно точно так же думать Зрозуміла про позиція, работу с населением. Нагадую, бо дуже мало часу. У мене запитання до Роксолани, дозвольте. Як представника... От якраз пані Роксолана тягне руку, мабуть, для того, щоб щось сказати, а потім відповісти на ваше питання. Що стосується вакцини? Уряд український теж, і парламент, відповідно, теж готується до вакцинації. Зокрема, є глобальний фонд боротьби з коронавірусом. Ми вже домовилися про те, що Україна отримує безкоштовно 8 мільйонів доз, це для 4 мільйонів людей, крім того, в бюджеті на 2021 рік зараз передбачається 2 мільярди гривень на додаткову закупівлю вакцини. Ми, як депутати, я особисто пропоную збільшувати цю суму, як мінімум до 3 мільярдів. Пан Ляшко називає 2,6 мільярдів за їхніми розрахунками. Я сподіваюся тут на підтримку опозиційних фракцій. А з чого ви сходите в цих розрахунках? У нас тільки пенсіонерів, якщо брати зону риска, их 11 миллионов. Как, по какой цене вы считаете? Кого вы собираетесь прививать на эти... Це розрахунки Міністерства охорони здоров'я. Оці гроші, які гроші для закупівлі потрібні, вони будуть розраховані на те, щоб довести рівень вакцинації до 20 мільйонів осіб. Так не получается, по цене не получается. Хорошо, давайте, якщо у вас інші розрахунки, давайте більше закладати. Я думаю, що тут ніхто не буде проти. Пані Роксолано, дозвольте запитання? Так, прошу. З повагою до вас, українською мовою. Ми тільки що з'ясували, що 27 мільярдів гривень, які виділені в ковід-фонді, вже не встигнуть використати, тому що фізично не встигнуть. І ми маємо наслідки. Перше. Люди, которые лечатся амбулаторно и взяли на себя основной удар ковида, лечатся за свой счет. Потому что их лечение в том числе было в этих 27 миллиардах, которые не будут потрачены. Мы, я так понимаю, с ковидом закончим до 1 января, потому что ковидный фонд ликвидируется 31 декабря этого года, и никакого нового ковидного фонда в бюджете не предусмотрено. Вот у меня вопрос. Я одразу прокомментую то, что вы говорите. Давайте дочекаемся питания. Я дуже прошу, пані Роксолано. У нас бюджет Национальной службы здоровья Украины, пан Андрей очолює эту службу, 123 миллиарда гривен. А бюджет фонду дорожнего будування
155 мільярдів гривень. Тобто майже на 30 мільярдів гривень ми будемо витрачати на будівництво дорог більше, ніж на Національну службу здоров'я України. Скажіть, які у вас пріоритети? Деньги красть на асфальті или все-таки лечить людей, в тому числі від ковіда? І ви знаєте, дуже, ви... я вас дуже прошу, ми хочемо хорошо поговорити про вакцину, скільки вона коштуватиме, дуже важливі питання. Будь ласка, відповідайте, пані Роксолана. Спочатку. По-перше, щодо використання коштів, я дозволю собі заперечити моєму колезі, який тут сидів, тому що я сьогодні спілкувалася з Рахунковою палатою і з представниками Рахункової палати, які говорять про те, що запустилися на всі ці 27 мільярдів, майже на всі мільярди запустились тендерні процедури. Тобто закупівлі будуть завершені до кінця року і будуть профінансовані на 27, ну, трохи менше, ніж на 27 мільярдів, там 24. Давайте, послухайте, давайте дамо слово Андрію Віленському. От вашу дискусію дуже уважно слухає голова національної... Пані Роксолана, ви ж самі нас просили надавати слово пану Андрію. От давайте надамо. Я вже сказала, 60% було використано з медичної частини. 40% залишилось, вони продовжують використовуватись. Зараз проходять тендерні процедури. Що стосується дорожнього фонду? В дорожньому фонді 90 мільярдів гривень, а не 140. Що стосується ковідного фонду? Давайте так, давайте повернемось. Дуже коротко. Ковідний фонд – це рядки в бюджеті. У нас просто не буде кому їздити тими дорогами. Після пана Андрія. Давайте, пан Андрій, потім ви. Питання вакцинації. Я хочу, як лікар, сказати, що насправді справді вакцинація є єдиним ефективним методом для того, щоб припинити цю ковідну історію. Другий ефективний метод – це відсутність контакту людей, хворого. Пані Андрій, у мене до вас практичні питання. Чи є у нас лабораторії, де зберігати ці вакцини? Чи є у нас лікарі, які зможуть працювати на обладнанні? Чи є у нас мобільні якісь пересувні лабораторії, які зможуть робити щеплення на практиці? І знаєш, що цікаво, а чи є взагалі прорахунки, скільки треба грошей для всієї цієї інфраструктури, яку зараз будують німці, оці всі сховища? Чи треба нам її розбудовувати заново? Хоча б якісь приблизні підрахунки вже є? Це важко сказати, тому що це питання в першу чергу Міністерства охорони здоров'я України, але я хочу наголосити на тому, яка буде забезпеченість, яка запланована забезпеченість. Так, дійсно є фонд COVAX, який пропонує Україні забезпечити 20% населення. Також Україна отримує вакцину за пільговою ціною і про ті кошти, про які каже пані Роксолана, для тих ризикованих категорій населення їх буде абсолютно достатньо, щоб їх забезпечити. Хто це? Це медичні працівники, це пацієнти, які мають супутні хронічні захворювання і перебувають в групі ризику, і це люди похилого віку, які теж є найбільш уразливою категорією цього населення. Те, що стосується інфраструктури, яка повинна бути створена або для того, щоб забезпечити вакцинацію, це питання безперечно у компетенції МОЗ. Я думаю, що це можна буде вирішити, коли з ними поспілкуватися. Пане Ярославе, ми вам обіцяли слово, але ми дамо вам зараз можливість сказати. У нас просто пряме включення і одразу після того ви. Ми зараз вже почули, що у нас, можливо, буде і комендантська година, і все це буде дуже довго. Давайте трошки згадаємо про наш бізнес, бо йому все це треба якось витримати. І з нами на зв'язку зараз кандидат у мери Слов'янська Павло Придворов. От, власне, що ваші місцеві бізнесмени кажуть? Вітаємо вас. До чого готуються? Добрий вечір. Город Слов'янськ – це ісконно-купеческий город. І зачастую жителі города мають источник дохода именно от торговли на рынке. Сейчас с учетом введения карантина выходного дня наши предприниматели ощущают нагрузку финансовую, то есть предприятия закрываются, торговые точки закрываются и идет обнищание нашего населения. Поэтому необходимо сделать умный карантин. Необходимо точечно по различным городам определить, где же все-таки какие меры принимать. Но вводить тотальный карантин, я считаю, нецелесообразным. И наша оппозиционная платформа «За жизнь города Славянска», наша группа поддерживает инициативы такие и обращается к парламентариям для того, чтобы все-таки был умный карантин. Со своей стороны мы подготовили программу. Подготовили программу стратегии защиты нашего населения и поддержки бизнеса.
первую очередь мы говорим о том, что необходимо страхование социально незащищенных групп. И в первую очередь нам бы хотелось застраховать именно пенсионеров и медиков. Второе направление – это поддержка, конечно же, мелких и средних предпринимателей. За счет временного уменьшения арендной платы, за счет введения гибкого графика работы, что позволит удержать свой бизнес, а также сохранить рабочие места славянцев. И третье направление – это поддержка медиков и грамотная медицинская логистика. Если центральная власть не способна обеспечить врачей средствами защиты и обещанными надбавками, то это должны делать городские власти. Кроме того, у нас есть план создания центра лечения COVID. У нас есть великолепный курорт, который на сегодняшний день закрыт, заброшен, славянский курорт, и разрушается. Пане Павло, дивіться, давайте повернемось до бізнесу, який вже зараз потерпає від карантину. Якщо оцей карантин вихідного дня чи якийсь інший карантин продовжиться ще хоча б півроку, чи от скільки бізнесу закриться, чи всі витримають? На сегодняшний день в городе Славянске порядка 30% населения занимается именно торговлей. Я думаю, что как минимум 50% их будет закрыто. А население 100-тысячное в городе. Можно посчитать, что это порядка 15 тысяч человек потеряет свой доход. Ну, це більш ніж суттєво. Дякуємо вам. Дякуємо вам. І хотілося б так повернутися, власне, до проблем бізнесу, тому що парламент збирався цього тижня, але ні парламент, ні уряд жодної програми підтримки підприємцям наразі не запропонував. Про програму тільки говорять наразі. Ну, не ухвалено. От зараз... Ні, к сожалению, ні. Катерина, що ми предложили? Так, дивіться, у нас зараз Ярослав Железняк має сказати. Будь ласка, ми домовились. Я перепрошую. Все почув. Так, тобто від вас підтримка бізнесу. Чого чекати підприємцям, які закриваються, які скорочують людей, які втрачають обороти і прибутки? Я дуже коротко просто відреагую по вакцині. Я повністю підтримую Ірину. Вона, до речі, в минулому скликанні дуже багато зробила, в принципі, для того, щоб у нас медицина стала краще. Але давайте не забувати, що окрім того, щоб отримати вакцину, дай Боже, її розроблять найближчим часом, нам треба її банально ввести в Україну. І тут я вам нагадаю, що от за нашими українськими стандартами ця процедура реєстрації може зайняти 2-3 місяці, і це не рекорд. Тому, друзі, ви знаєте, ми там ходимо зараз на ефіри. Давайте, якщо ми можемо вийти з цього ефіру, з розумінням, що ми у вівторок, коли зберемося, проголосуємо в першому там, або в цілому закон від голосу, але там долучені і ваші депутати, і Міністерство охорони схвалило, про те, що якраз саме для вакцини по ковіду, тільки для неї, ми скорочуємо цей термін не 3 місяці, а 5 днів. Випустимо спеціальну процедуру. А 5 днів, так. Вона вже готова, Ольга Стефанишина, наш депутат, перший автор. Але я прошу всіх долучитися і переконати своїх колег. Оце те, що ми точно парламентарі можемо зробити, щоб це було не в березні, а в січні, ну дай Боже, вона розробиться. Але лише європейську і американську вакцину. Там все пропише. Чому? Друзі, ми готові підписатися. Друзі, давайте ту, яка буде лічити. Ми готові підписатися під спрощену. Готові прокоментувати? Коментуйте. Роксана, яка радіця, яка вакцина спасет людям? Нестор, Роксана, ваші депутати від ваших фракцій були всі на комітеті. Вони всі одноголосно проголосували. Давайте не будемо перебирати їх роботу, давайте намовимося те, що ми це просто робимо. Щодо бізнесу. У нас це була велика ганьба, що ми не проголосували. 4 хвилини до кінця ефіру. 30 секунд. Це велика ганьба, що ми не проголосували за постанову про скасування карантину вихідного дня. Він не працює. Але єдине, що ми... Роксолана, єдине, що вівторок правильно зробив парламент, це підтримав мою постанову і інших колег про те, що якщо, не дай Боже, наступного разу уряд вздумає запровадити локдаун або якийсь карантин вихідного дня номер 2, то вони за тиждень попереджають підприємців. За тиждень дають програму підтримки, а не вже за тиждень пройшло. І за тиждень не можуть законодавчі зміни. Друзі, нам треба перестати займатися лицемірієм і перестати жити в двох реальностях. В одній живуть люди, о яких нам сьогодні говорили волонтери, а в других живуть власть. От я вам приведу маленький політичний примір.
когда Зеленский, Порошенко и Гончаренко друг друга уничтожают в Киеве, а в Одессе они делают коалицию для того, чтобы продолжать пилить Одесский берег и Одесский бюджет. Нам нужно перестать заниматься ерундой и заниматься политикой в том плане, что только американская и только европейская. Файзеровская вакцина нуждается в 70 градусов в хранилищах. Российская вакцина, она, и по всем данным она работает. Венгрия закупает, Израиль ее закупает. Российские лекари говорят, что есть другие вакцины, которые, препарат. Руслан, я вас не перебивал. Перебивали. Я вас очень уважаю. Руслан, не перебивал, я вам задавал вопрос. Есть другие вакцины, которые, у которых есть другие условия хранения. Нам нужно исходить из прагматизма, из того, что люди вакцинация – это единственный путь прекратить эту ситуацию. Положить локдаун, и дать компенсацию, реальную компенсацию бизнеса на сегодняшний день, эта власть не готова. У них нет денег. Эти 27 миллиардов, вы прекрасно знаете, что это скрытый дефицит бюджета. Две минуты до конца, будь ласка. Про підтримку бізнесу. Юрій, у меня вопрос, Юрій. И до пана Андрія. Скажите, пожалуйста, справедливо было бы со стороны государства профинансировать лечение ковид-больных в легкой и средней стадии амбулаторно. Особенно, ну, в первую очередь, тех, у кого пневмония. Сегодня люди, у которых пневмония вследствие ковида, сами финансируют свое лечение. Хотя деньги в ковидном фонде есть и не успевают их осваивать. Ну, звичайно, я можу сказати, що дійсно треба, якщо є можливість, якщо є кошти, то треба якусь програму реімбурсації зробити. І на рахунок вакцини можу сказати, шановні народні депутати, якщо ви між собою там не домовитесь і щось там не проголосуєте, то є дуже класна така процедура, називається прекваліфікація ВООЗ. Тобто, якщо вакцина, наприклад, не будемо казати, яка від якого виробника, вона прекваліфікована ВООЗ, то Всесвітня організація охорони здоров'я бере на себе відповідальність, що це вакцина якісна, її можна використовувати. І тоді ніяких складних процедур не потрібно. Зафіксовано, пане Юрію. Про підтримку бізнесу і працівників. Насправді в нас працює вже ще з весни, з попереднього локдауну, дуже хороший механізм. І тут я дійсно хвалю уряд за те, хоча це рідко відбувається. Уряд говорить підприємцям, ми не хочемо, щоб ви звільняли людей. Ми готові компенсувати заробітну плату, коли ви простоюєте, ми готові компенсувати заробітну плату, так зване часткове безробіття. І вже зараз більше ніж 3 мільярди гривень було компенсовано по так званому частковому безробіттю. І до кінця року вже забюджетовано ще 3,5 мільярди. Це перший момент. В бюджеті ми, як Комітет економічного розвитку, передбачили, домоглися передбачення коштів на підтримку промисловості, тому що промисловість – це те місце, де створюється додана вартість, це місце, де створюються робочі місця. І вже сьогодні нам підтвердило Міністерство фінансів, що 1,8 мільярда гривень на експортні кредити вони все ж таки забюджетували. Дякую, і це перемога. Маємо завершити час програми. Так, на жаль, завершується. Почему не народа? Немає вже часу. Ми будемо говорити і проповідати про підтримку бізнесу. Будемо говорити ще не раз у цій студії. Будемо запрошувати вас. Тому приходьте, будемо говорити зі свіжими ідеями, думками. А нашим глядачам я хочу сказати дякую, що дивилися. І до зустрічі рівно за тиждень у п'ятницю о 21:00. Носіть маски, мийте руки та бувайте здоровими.